Синьо-жовті сережки вишиває бістром переселенка з Харкова Аліна Саміленко. Розповідає, у Вінниці живе місяць. За освітою дівчина-юристка. А вишивка, каже, це для неї свого роду антистрес. Так відволікається від пережитого. Обшиваю саме край кожного виробу такою металевою такою стрічкою, для того, щоб цей виріб він був ніби ювелірним і був таким витонченим. І вже поверх вишиваю бісером. До Вінниці Аліна приїхала з мамою Вікторією Саміленко. Суспільному жінка розповідає, разом із чоловіком та сином жили у Волновасі. Зараз син волонтерить, чоловік боронить Україну на Донеччині. Аби бути поблизу, переїхала у сусіднє село Новоселівка. А коли окупанти почали і там обстрілювати з градів та скидати бомби, чоловік Вікторії вмовив виїхати на безпечну територію. Зараз, каже жінка, повертатися нікуди. На їхній будинок скинули бомби. Бо на цих фото їхнє помешкання до бомбардування та після. У нас же повністю зруйнований, ще 27 лютого був будинок авіабомбою, скоріш за все, тому що він вщент розрушений. Треба було бігом їхати, але я не думала, що це буде назавжди. Так, взяла два чемодани, кинула в машину і поїхала. Думаю, ну, там мало ли, вже ж було таке в 14-15 році, що трошки щось там побухкало і затихло. Зараз мама та донька на мирній території виготовляють прикраси, які продають. Аліна вишиває бісером брошки та сережки. Вікторія робить коробочки для пакування. Прапорець коштує 400 гривень, ніжне серденько – 350 гривень. Першу брошку, яку патріотично зробила, її зробила як аукціон, коли люди мені надсилали просто скріншоти своїх переказів на ЗСУ. І я обрала одного з них і відправила саме цій людині брошку. Частину грошей від продажу виробів, каже Аліна, віддають на потреби армії. За майже місяць на рахунок Збройних сил України перерахували 15 тисяч гривень. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.